Мені дуже радий, що у нас є така справа, благодійна справа, коли ми висаджуємо дерева в пам'ять наших воїнів, які загибли. Дуже важко було бути присутнім, коли ми з колготою провожали наших воїнів, наших героїв, які захищали нашу батьківщину. Але я впевнений, що нині наша влада, і ми військовослужбовці, ніхто не забуде наших воїнів. Я хочу, щоб пам'ять їх жила завжди. І нехай вони будуть завжди в нашій пам'яті. Слава нашим воїнам, слава нашим героям.